Переїхав дитину в Запоріжжя 17-річний парубок без водійського посвідчення, наскочив автівкою на маленького хлопчика, що грався біля дитячого майданчика. Машина підім'яла дитину під себе і протягнула по асфальту з десяток метрів. І все це сталося просто на очах ошелешеного батька малюка. Молодика, який хотів накивати п'ятами, швидко затримали поліціянти, а потерпілого хлопчика вже прооперували. Лікарі кажуть, він народився в сорочці. І тепер мене рано. Мені шкірка болить. Трирічному Данилкові майже не сила рухатися. Під медичними пов'язками на тілі не лишилося живого місця. У маленькій правиці катетер, через який хлопчикові вводили знеболювальне під час операції. Йому зшивали геть роздерту шкіру на голівці. Окрім цього, в дитини ще й струс мозку. На спину він лічні може. Ну, на животі він ще якесь время лежав. Та попри це, лікарі певні, хлопчик все одно народився у сорочці. Ребенку повезло. Он имеет сотрясение головного мозга и множественные ушибы мягких тканей туловища, конечностей. Довольно оптимистичные перспективы. Мы занимаемся, работает нейрохирургия, работает общая хирургия над ним. Я думаю, что все будет очень благоприятно. Усе, розповідає Денис, сталося ось на цьому майданчику біля супермаркету на околиці міста. Під час прогулянки з сином він почув, як позаду загуркотів двигун авто, що стояло неподалік. Батько, який був на кілька метрів попереду хлопчика, наказав йому завмерти біля бордюра. Я йому кричу, стой. Шалені жигулі з компанією молодиків несподівано рвонули з місця та чомусь помчали не посеред дороги, а прямісінько на хлопчика. Зроблена відмітка, де стояв дитина. Автівка підім'яла дитину під себе. Маленького тягнуло по асфальту із десяток метрів. На дорозі досі лишився гальмівний шлях машини та плями крові Данилка. 9, 10, 11, 12. Він його зупинив. Я заглянув під автомобіль, він... Яким-то образом був під кар, ну, під двигатель. Нестямлений від жаху батька спромігся руками підняти передню частину авто, аби очевидці допомогли витягти скривавлену дитину. Люди викликали швидку та поліцейських. Та молодий хлопець, що був при кермі, залишив друзів та кинувся навтьоки. Я питався його догнати. Наздогнати водія вдалося копам. Кажуть, він був тверезим, а втікав, бо злякався самосуду. Йому 17 років, у нього відсутнє водійське посвідчення, автомобіль, який він керував, теж йому не належить. Він належить товаришу, а саме пасажиру, який знаходився в автомобілі. Хлопця допитали та відпустили. Заскочити його удома вікнам не вдалося. Та сусідка, пані Наталя, запевняє, родина певна. А 17-річний Валентин вже давно захоплювався автівками і збирався йти на водійські курси. Він мені щось говорив, що або збирався здавати на права, або... У поліції тим часом щодо водія порушили карне провадження. Хлопцеві, що сів за кермо без посвідчення та скалічив дитину, загрожує до 3 років обмеження волі. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.